8:06 у нас на годиннику. Ми повернулися. Ну і власне, як анонсували, маємо гостю. Так, сьогодні до нас завітала чарівна жінка, співачка Леона. Доброго ранку. Доброго ранку. Будемо говорити сьогодні про творчість Леони, про те, як все починалося. Ну, напевно, із цього і розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, як давно ви вже у цій сфері? У цій сфері я з 18 років. Я колись була активною учасницею військового інструментального ансамблю, солістка в прикордонному загоні. У мене на батьківщині, і я дуже-дуже цим пишаюся, тому що в мене було дуже багато поклонників колись. Уху! Да, і вони були всі військові. Я собі такі гарні чоловіки. Хлопці. Власне, там ви й починали. Так, то був мій перший гурт, в якому я працювала. Там був мій рідний брат, який мене туди притягнув, і я почала там саме. Але згодом я вийшла заміж, у мене народилися гарні дівчатки, які тепер теж, до речі, співають. Одна буде вчитися на акторській, моделлю займається. Взагалі, типу, дівчатка мої дуже творчі. Mm-hmm. Да, я дуже рада, що вони в мене є. Mm-hmm. Я присвятила якусь частину життя їм, але потім прийшов час, і я розумію, що я не можу без цього жити. Без сцени. Так, і ну, мені прийшлося знову починати, правда, вже в Чернівцях співати, mm-hmm. тож теж мене зустріли там дуже тепло і відразу якась потреба була. Mm-hmm. Тобто люди мене запрошували дуже часто. Я зрозуміла, що я в правильному напрямку. І на Закарпатті ви опинилися не дарма, наскільки я зрозуміла. Так. І я переконана, що наші глядачі сидять і думають, десь ми вас бачили, однозначно. Ми забули сказати, що це екс-солістка Мариної компанії. Ну і от, власне, ви вирішили трошечки відокремитися і продовжити свій творчий шлях окремо. Так, Марина і компанія – це дуже плотний графік. І це дуже великий досвід, який я отримала в гурті, але витримують не всі. Я зрозуміла, що деякий час мені треба приділити сім'ї, тому так, я трошки відпочила, ми перестали працювати, але тепер другий етап, знову я зрозуміла, що я не можу без музики жити, тому мені захотілося робити якийсь сольний проєкт, ну, радувати творчістю, тому що, ну, по-перше, чесно, всі люди навколо тебе, вони типу, питають, да, чому, а де, ну, всі хочуть чути, чомусь, я не знаю, ну, дуже-дуже багато людей, запитання, ну, я тепер дуже рада, що я можу, в принципі, дати відповідь, дати де відповідь. Ви і чим ви займаєтеся. Так, от, власне, чим ви наразі займаєтеся? Я так зрозуміла, що робота триває, робота плідна. Трошечки нам розкажіть, будь ласка. Я вже записала два треки. Один називається «Красень», другий «Втікач». Дуже класний «Втікач» взагалі я написала, дуже сміялася з цієї пісні. «Красень» ми написали в Києві з Томашем Лукачем, до речі, він з ЧОПа. Тепер він мій саунд-продюсер, він пише музику. Текст написала Ксенія Кирєєва. Тож дуже талановита дівчинка. Мені дуже приємно працювати з людьми творчими, і вони мене надихнули. І я другу пісню вже сама написала, третя вже в процесі. Вона, в принципі, написана, лише я хочу записати і поїхати на той час тепер. Скажіть, будь ласка, відео, от як би ми не любили музику, дуже часто нам хочеться ще щось подивитися. Чи плануєте щось знімати? Планую десь на липень місяць, скорше всього.
Так. Звідки берете ідеї взагалі для пісень, для відео, для творчості? Тобто, ну, ми ж розуміємо, що от, сьогодні муза є, а завтра її немає. Я вам скажу чесно, знаєте, є такий, як життєвий сарказм. І це дуже допомагає, коли ти трошки вмієш розуміти життя, дивитися на нього не з негативного боку, а з позитивного, і в тебе дуже багато на самом ділі ідеї з'являються в голові. Якщо чесно, можна писати просто, напевно, до самої пенсії там. Ви, я так розумію, українською написали і першу свою пісню, і другу. Так, українською, тому що у нас тепер таке в країні твориться, що хочеться підтримати, да, україномовну. Хотя я говорю по-русски и по-украински, мне удобнее по-русски, потому что я с Одесской области родом, но да, я поддерживаю украинский язык. Так, тобто співати українською для вас не проблема? І... Не проблема, і мені, я пишаюся цим, чесно. Круто. Розкажіть, який жанр вам найближчий в музиці? Поп. Популяр. От на це й орієнтується. Скажіть, будь ласка, чи, можливо, якісь є проблеми зі сценічними образами, чи навпаки, ні, ви для себе визначилися, от ніколи немає. Ну, ми ж дівчата, для нас вийти в місто іноді проблема, а да. От сцена, коли ну, там глядачі, да. От як, на що орієнтуєтеся? Тобто... Мені дуже любиться кукольний образ. Кукли. І так, я вже визначилася за своїм образом, тому це буде дуже гарно. Зазвичай більш яскравих таких барв додаєте, щоб запам'ятовуватися. Ну, чесно кажучи, напевно, і справді. Так. Хоча кажуть, що це невпевненість в собі. Але так, якщо ти ярко одягаєшся, ярко красишся. Ну, бачите, тут ще й на це треба зважати, але в будь-якому разі, напевно, треба орієнтуватися на те, що близьке вам. Однозначно. Так. Про плани розкажіть, що далі? Далі я хочу прийняти, не хочу, а прийму участь у фестивалі «Всеукраїнська народна пісенна премія» є. Проводиться такий галицький шлягер в Івано-Франківську 9 травня. 15 травня планую прийняти участь в концерті «Мелодія сердець» в Берегові із своєю Донечкою будемо співати пісню. На «Берегфест» мене запросили вже з моїми власними піснями. Поки що травень так. А... Ну, плани є. Так. Є плани, є одна ще сюрприз такий, який готується, який не хочу тепер оголошувати. Але він буде. Будемо чекати. Ну, от оце от фестивальна тусовка вам до душі, так? Так, да. Там не треба багато працювати, але ти можеш видати своїх емоцій по максимум, тому так. Ох, чесно кажучи, от не знаю, мені дуже імпонує, що ви от періодично приймаєте рішення, що от треба десь зупинитися і потім треба все ж таки це продовжити. Так, так. Я думаю, людина має відпочивати трошки, тому що творчість, вона має певні кордони, і якщо ти виходиш за ці кордони, це вже виходить не творчість, а така праця якась, ну, як на заводі. Тому так, я рахую, що людина має відпочивати. Розкажіть, будь ласка, трохи про підтримку. Ми чули, що у вас є донечки. От, чи ще хто вас підтримує? І наскільки це взагалі важливо для артиста? Підтримують мої друзі мене, підтримує моя кохана людина, до речі, дуже. І так, важливі для мене дві мої донечки, які вони такі розумні, вони так надихнуть тебе, як ні, яка не одна доросла людина, якщо насправді. І я дуже їх поважаю за це. Ви казали, що на одному із фестивалів будете виступати із своєю донечкою. Чи планується запис якихось пісень з дітьми? Я дуже хочу цього, можливо, та в майбутньому. Скажіть, будь ласка, чи от є підтримка держави от артистів? Тобто нам це цікаво. От у будь-якому разі зрозуміло, що це дуже часто все лягає на плечі якраз родини. Але так, але чи можливо хоч трошечки десь іде стимуляція? Ну, на сьогоднішній день, як для мене, держава ніде мене не підтримала, але я думаю, що люди, які організовують, вони все одно знаходять якихось спонсорів для определених заходів. Тому поки що я з цим не
столкнулась. Не можу вам дати на це відповіді. Я зрозуміла. Добре. Можливо, кілька порад початківцям, можливо, кілька порад людям, які все ж таки вирішили десь припинити свою музичну кар'єру, але думають, чи повертатися, чи ні. О, я думаю, що завжди треба повертатися, якщо в тебе музика на серці, в серці, і ти живеш музикою, то обов'язково треба просто робити завжди те, що тобі хочеться. Не дивитися і не зважати ні на що. Ну, я так живу, я смілива людина, тому бажаю всім також бути ціленаправленими в своєму житті. Так. Так, дуже мотиваційно зранку, тим більше інколи саме зранку нам і не вистачає таких слів, такої мотивації. Дякуємо вам. Нагадуємо, що у нас у гостях була Леона, співачка, котра вже рухається так активно у своєму творчому житті. І ми вам бажаємо тільки здобутків, нових пісень і обов'язково чекаємо на вас ще у нас в ефірі. Дякую, гарно. Ну що ж, ви прослухали досить цікаву бесіду. Я думаю, що наступного разу на концертах вже впізнаватимете більше цю чудову співачку. Друзі, ну а ми з вами йдемо на невеличку перерву і вже побачимось після 9:00.